той час, коли ці псевдоантикорупціонери Дерев'янко, Саакашвілі і його компанія проводять показові виступи і імітацію боротьби з корупцією, насправді вони, як виявилося, самі по вуха в цій корупції. Дуже коротко про обставини скажу, що так Юрій Дерев'янко, народний депутат, який через підконтрольні йому підприємства і його брата Олега Дерев'янка, ТОВ «Артмастер» та ТОВ «3Т», протягом 2006-2013 року отримав незаконно кошти в розмірі більше 760 мільйонів гривень. А саме між ними було заключено, між тими компаніями і державним підприємством «Інформ'юст», ліцензійні умови на використання комп'ютерної програми реєстру речових прав, який утримується Міністерством юстиції. І вони отримали за це роялті протягом 2006-2013 року під керівництвом, минулим керівництвом Міністерства юстиції та «Інформ'юста». Експертизу, яка проводилася по даному факту, встановлено, що ці реєстри і цей програмний продукт не являється взагалі об'єктом інтелектуального авторського права, не являється комп'ютерною програмою, і отже, фактично, ці всі кошти, які були сплачені в рахунок як роялті, вони були сплачені незаконно і обманним шляхом. Тому, звичайно, і група депутатів, і я обурені цим фактом, ми звертаємось до Генеральної прокуратури і НАБУ, щоб порушили справу, розслідували їх. Я звертаюся до Юрія Дерев'янка і Саакашвілі, його друзів, що вони не називали себе антикорупціонерами, а замість того, щоб перед тим, як називати себе таким словом, спочатку пішли в церкву і покаялись. І хочу і прошу вважати сьогоднішній мій виступ офіційним зверненням, заявою до Генеральної прокуратури НАБУ щодо розслідування даного факту, порушення справи і притягнення винних до відповідальності.